Я сравнивала молочные железы с цветком сумах и, собственно, здесь сканы этого цветка. Каміла Давлячина – переселенка з Донбасу. Дівчина займається фотографією 3 роки. На виставці представила світлини із зображенням харків'янки Альони Воробйової, яка більше півроку бореться з онкологічною хворобою. Фотографиня розповідає, кілька днів фіксувала повсякденні моменти життя пацієнтки, її думки та переживання після сеансів хіміотерапії. Этот проект – это рефлексия на ощущения человека. Мы можем видеть вышитое на платье ее письмо, которое она написала. И мне кажется, что в такие моменты человек осознает важные для себя вещи, о которых хочется и стоит говорить. Виставка концептуальної фотографії «Ревізії» об'єднала 42 митці із різних куточків світу. За словами кураторів заходу, автори світлин мали на меті оновити погляди людей на звичні теми. Студенти Харківської академії фотографії над роботами працювали близько 2 років. Наша цель была показать, что фотография может быть и такой, потому что фотография в Харькове в целом в основном такая коммерческая и очень простая. И мы хотели говорить о том, что фотография – это искусство, фотография – это язык, на котором вы можете говорить о чем-то очень важном, очень личном. Куратор виставки Роман П'ятковка демонструє інсталяцію харківського фотографа Павла Дорогого, яка набрала великого резонансу серед відвідувачів. Это люди, которые сидят на партсобрании. Как бы он их несколько зомбировал, сделал такие светящие глаза. Это такая достаточно эпическая картинка. Роман зазначає, що за час пандемії велика кількість митців зазирнула всередину себе. Роботи на виставці передають думки та переживання художників, вважає чоловік. Ми пересматриваємо, ми переоцінюємо зображення, яке було до пандемії, і зображення, яке було після пандемії. И вот это переосмысливание не только визуального ряда, но и интеллектуального ряда, переосмысливание собственных ощущений. Свої роботи представила і харків'янка Вікторія Гурєєва. Розповідає, такі кадри з'явилися в процесі творчості. Здесь есть отсылка к патриархам живописи, в частности, Фрэнсис Бэкон на выставке, которого я была в Париже. Вот. И уже в процессе какой-то легкой постобработки я поняла, что все-таки позолота кумиров остается на ваших пальцах. Выставка очень, очень хорошая. Тут есть о чем задуматься. Много красивых инсталляций, которые очень необычные. Зацепило то, что там есть фотографии не гетера типа пар, вот ЛГБТ пар девушек. Очень приятно. Виставка завершилася 17 червня. За 10 днів її відвідало декілька сотень харків'ян. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».